Я дуже хотів побачити лошадок. Тут є єнотик. Справжнє свято влаштував благодійний фонд Миколи Філонова «Український альянс для дітей полеглих захисників з Вінниччини». До заходу залучили 28 дітлахів у супроводі вихователів. Цього разу у Вінниці висадився дитячий батальйон з Хмільника. Першою зупинкою в дітлахів був кінно-спортивний клуб «Вінниччина», що знаходиться в селі Агрономічне неподалік від Вінниці. Це унікальне місце, де можна весело і з користю провести час, їздити верхи або просто побути біля тварин. Кожен вибирає розвагу на свій смак. Діти також мали можливість побачити єнота, лисицю, козенят і ворона Гришу, які мешкають на території комплексу, та інших звірів, в тому числі перевезених з Харкова до Вінниці після повномасштабного вторгнення. Екскурсії ми проводимо для усіх, для дітей, для дорослих, для літніх людей, для військових, абсолютно для всіх, тому що коні – це не лише про спорт, це про емоції, це про терапію, навіть і фізичну терапію також. Вони йдуть на другому місці після дельфінів. Тому це дуже хороші тварини, які допомагають прийти до морально, до якихось своїх цілей і знайти всі відповіді на свої запитання в голові. В комплексі проживає більше 35 коней, серед яких і чемпіони України. Дітлахи мали можливість не тільки поспілкуватись з благородними тваринами, а й прокататись верхи. Мені сподобалось все, я дуже люблю коней, це дуже гарні тваринки, вони надихають, піднімають настрій. Я думаю, що нашим діткам теж сподобалось. Бачите, наша Софійка, вона взагалі вже посміхатися стала від ранку. Покаталась на конячі, сама смілива дівчинка найменша. Це дуже чудові тварини. Верхи прокатались, тварин погодували, нове дізнались, емоції отримали. Діти охоче ділились своїми враженнями. Мені сподобався ворон. Тут є єнотик, дуже гарний. Емоції дуже добрі. Я дуже хотів побачити лошадок, бо я тут вже не перший раз. Я тут вже був і перший раз я боявся їздити, а тут я вже другий раз, то вже не боюся. Лошаді – це такі тварини, які дуже розумні, які їх можна надресирувати, і вони будуть тебе возити, куди ти захочеш. Після активностей з конями дітлахи поспішили на наступну локацію – це Макдональдс. Підкріпились обідом, трішки перепочили і вирушили на екскурсію до Вінницького планетарію. В Україні всього 5 стаціонарних планетаріїв, і один із них – у Вінниці. Тут зорі стають ближчими, а безмежний Всесвіт відкриває для нас свої таємниці. Тут можна милуватись зоряним небом вдень та за будь-якої погоди. Подібні заходи – це не лише відпочинок для дітей, а й комунікація, розвиток та психологічне відновлення. Такі невеличкі подорожі для маленьких вінничан благодійний фонд Миколи Філонова влаштовує не вперше і планує проводити їх на постійній основі. Керівник фонду Микола Філонов подякував за постійну співпрацю, за підтримку соціальних проєктів на Вінниччині благодійному фонду МХП «Громаді», а також висловив подяку міському голові Хмільника Миколі Юрчишину. Всьому колективу міської ради, службі у справах дітей Хмільницької міської ради та вихователям і водіям, які супроводжували екскурсію дітей з Хмільника. Нехай це буде маленькою, але щирою розрадою для діток і ще одним спільним кроком до нашої перемоги, зазначив Микола Філонов.